На дорозі, що на вулиці Тургенєва у Запоріжжі, 30 червня місцеві жителі побачили розкиданий асфальт. А неподалік будинку номер 8 утворилася яма. Голова ОСББ «Річковик» на вулиці Дніпровській, 4А, Сергій Гудков каже, під час дощів вода з проспекту Соборного стікає цією дорогою до багатоповерхівки. Через це утворилася яма. Тут невозможно вот этот вот пройти, когда льется. Тут неможливо пройти, коли лється потік. Нині машиною неможливо проїхати, адже яма глибока до 50-60 сантиметрів. Наступного дня наш двірник перед нашим будинком дорогу розчистив та вивіз сміття від дороги зранку. Одну яму ми засипали так. Загалом близько 5 ям різного розміру у нас утворилося. Деякі ми засипали самі. Ось так у цій ямі 29 червня застрягла автівка. Того ж дня потоком води одну з машин віднесло до будинку 4А на вулиці Дніпровській. Тут поплила Ауді з деревом, якимось, яке з нею росло, за нею власник бігав. Це насправді єдиний нормальний заїзд взагалі сюди, бо там перегорожено з боку лікарні, там також ґрунтова дорога, вона також розмита і, ну, неможливо проїхати навіть не до будинку, не до житлового будинку. Голова ОСББ «Річковик» Сергій Гудков каже, аби під час дощів на дорозі не утворювалася річка, потрібно зробити зливостік на перехресті вулиць Святого Миколая та Тургенєва. З такою пропозицією він звертався 3 роки тому до Олександрівської районної адміністрації. Сказали, що будемо займатися по мірі, як поступлять средства. Будемо займатися по мірі того, як поступлять кошти на створення проєкту та ремонту. До трамвайних шляхів є зливостік, але він з таким потоком води не справляється. Там навіть рейки трохи вимило також після дощу. Під час дощів на вулиці Тургенєва утворюється великий потік води через те, що зливостік, який знаходиться на перетині вулиць Поштової та Тургенєва, не працює, сказав голова Олександрівської районної адміністрації Валерій Мостовий. Якщо тут буде зроблено зливосток, то ця проблема вийде. 2 роки ми робили спроби, щоб нам гроші все ж таки виділили на ці роботи, на проєктування та виконання робіт з облаштування ливневої каналізації. Тому що вона з правої сторони, якщо стояти спиною до проспекту Соборного, не працює. Зараз є проєкт рішення сесійного про виділення цих грошей там в районі 1 800 000 на всі ці роботи, на проєктувальні роботи та на роботи з реконструкцією ливневої каналізації. Але сесія не відбулася, чекаємо завтрашнього дня, щоб завтра сесія відбудеться, гроші будуть виділені. Тоді буде проєктні роботи, там, я думаю, там місяць-півтора, і будуть виконані ці роботи з реконструкції. У департаменті інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради про утворення ям після дощу на вулиці Тургенєва дізналися вчора від журналістів Суспільного. 30 червня робітниками КПЛОАЖ була дана дільниця відгорожена. Сьогодні виконані роботи по її відсипці асфальтобетонною крихтою. Дані роботи по асфальтобетуванню включені до планів ремонту доріг та заплановані на наступному тижні до виконання. Асфальтувати будемо ямковим ремонтом. Інші ями, які знаходяться поруч, також будуть асфальтобетонуватися. Сьогодні о 14-й годині ями на вулиці Тургенєва були засипані асфальтобетонною крихтою. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.